Українських захисників, які віддали життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, вшанував у День пам'яті головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Він відзначив, що їхній подвиг пам'ятатимуть сьогодні і повсякчас. Сьогодні і повсякчас вшановуємо пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Не забудемо подвигів українських героїв, які у боротьбі за батьківщину, за вільне майбутнє рідних і близьких віддали найцінніше – своє життя. Схиляємо голови перед хоробрістю та вірністю наших воїнів. Вічна пам'ять і вічна слава усім борцям за волю України. П'ятеро загиблих та четверо поранених – такі наслідки російської збройної агресії на території Донеччини минулої доби. За даними голови обласної військової адміністрації Павла Кириленка, є жертви та поранені серед через обстріли Шахівської громади. Загинули також жителі Лиману та Великої Новосілки. Крім того, російськими снарядами та уламками зрешечені будинки у Сіверську та Курахову. Нікополь і Марганецька громада стали знову центром обстрілів. За даними очільника обласної військової адміністрації, снаряд впав на територію приватного домоволодіння, пошкодив дах будинку та деформував газогін. Минулося без загиблих та постраждалих. Дві людини загинули, ще одна поранена під час ранкового обстрілу Куп'янська. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синягубов. За даними Офісу генпрокурора, росіяни вгатили по місту з артилерії близько 8 ранку, поцілили по території м'ясокомбінату і вбили тамтешнього охоронця. Крім того, під час цієї атаки загинув ще один цивільний чоловік. За кілька годин до того росіяни також били по Куп'янську, через що поранений місцевий. Від госпіталізації він відмовився. Ворожі снаряди пошкодили один із багатоквартирних будинків та один приватний будинок. Загарбники обстрілювали Харківщину і минулої доби. Били з артилерії, мінометів та скидали авіабомби. Зокрема, у Курилівці та Чернещині через обстріли понівечені житлові будинки. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Такі наслідки обстрілу Херсонщини за минулу добу. Росіяни понад 60 разів гатили по регіону. Пошкоджені дошкільні навчальні заклади у обласному центрі та в Бориславському районі. Атакували загарбники Херсонщину і сьогодні зранку щонайменше 10 разів російська армія влупила по Станіславу, прилетіло у центральну частину міста. Фото з наслідками руйнування оприлюднила прес-служба Херсонської обласної військової адміністрації. Росіяни активізувалися на Новоєгорівському напрямку на сході країни. Напередодні там було 6 штурмів. Про це в етері 5 каналу повідомив начальник прес-служби Східного групування військ. Ілля Євлаш додав, що вчора Збройні сили України ліквідували 56 загарбників на Лиману-Куп'янському напрямку. Наші захисники знищили на Бахмутському напрямку 177 окупантів. Також знищили один танк та одну М100С, 152-мм самохідну артилерійську систему ворожу. Також три гармати Д-30 та ще дві Д-20. Загалом наші захисники знищили також один протитанковий розрахунок та знищили три баржуючих боєприпаси типу «Зала» і також один «Орлан» та ще три склади з боєприпасами. Росія вивела з Білорусі свої війська. Про це із посиланням на командувача об'єднаних сил ЗСУ повідомляє кризовий медіацентр. Водночас Сергій Наєв зазначив, що у вересні РФ планує провести чергові спільні військові навчання з білорусами. Це може бути використане для легітимізації нарощування там військової присутності. На даний час російський наземний компонент у повному складі виведений з Білорусі та перебуває у складі резерву об'єднаного угрупування військ РФ, частина якого ведуть наступ на Куп'янському, Лиманському напрямку. В той же час у вересні цього року на території Білорусі заплановано проведення ряду спільних навчань ОДКБ – ешелон, поїзд, взаємодійство, які можуть бути використані як легітимізація нарощування військової присутності. Враховуючи, що Росія так і не досягла стратегічних цілей, в подальшому не виключається пошук нових приводів поновлення активних дій з північного напрямку. Отже, організація провокацій та проведення диверсій на українсько-білоруському кордоні не виключається.
Понад 1200 вогневих завдань виконали українські артилерійські підрозділи на Таврійському напрямку впродовж минулої доби. Згідно з інформацією командувача Олександра Тарнавського, на цій ділянці наші захисники знищили у понеділок 50 окупантів та понад 200 поранили. Крім того, сили оборони підсмажили контрольно-спостережний пункт московитів, знищили 5 складів боєприпасів та 25 одиниць військової техніки противника. Окупанти мають повернутися на свої оборонні позиції, облаштовані ще до підриву Каховської ГЕС. Але це неможливо. Про це в етері 5-го каналу заявила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня. Наталія Гуменюк каже, що багато позицій на лівобережжі і досі підтоплені, а мінні поля перенесла вода. Підірвані водою мінно-вибухові загородження зараз становлять небезпеку для самих окупантів, тому що мінні поля перенесено на стихійному рівні, і де вони зараз, окупанти навіть не знають самі. Дуже часто підриваються саме на своїх же ж сюрпризах. Крім того, підтягуватися на ближчу відстань до урізу води їм небезпечно, оскільки там дуже потужний наш вогневий контроль. Бойова робота ведеться всіма можливими засобами артилерії, і ви бачите по зведеннях, як регулярно вони там припікаються. Окупантам бракує піхоти. Через це вони не можуть відновити масштабних наступальних операцій. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Пишуть, російське військове командування продовжує витрачати елітні повітряно-десантні війська. Їх розгортали для захисту вразливих позицій від українського наступу. Геолокаційні кадри показують, що загарбницьке військо військове командування перекинуло підрозділи 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії для посилення позицій біля Роботиного, ймовірно, з району Кремінної. Аналітики додають, що російське військове командування послідовно покладалося на повітряно-десантні війська, як на наступальні, так і на оборонні сили. Деградація цих сил, ймовірно, послабить здатність Росії підтримувати складні оборонні операції, а також майже, напевне, зірве російський намір відновити широкомасштабні наступальні операції. 530 росіян стали хорошими минулої доби. Допомогли їм у цьому українські захисники. За даними Генштабу Збройних сил, від початку повномасштабної війни наші воїни демілітаризували 261 840 росіян. Дбають українські оборонці і про техніку окупантів. Лише минулої доби на брухт перетворили 14 ворожих танків та 17 бойових броньованих машин. Не стало в загарбників 25 артилерійських систем та 3 системи залпового вогню. Замовкла одна установка протиповітряної оборони. Від присутності росіян очистилося українське небо. Фатальне приземлення здійснили 4 дрони росіян та не досягнули своїх цілей 4 крилаті ракети. Оптимізували воїни Збройних сил України і автопарк загарбницького війська. 43 автівки та 11 машин спецтехніки перетворилися на купу обсмаженого брухту. Усіх українців мобілізують, контрнаступ ЗСУ безрезультатний, а окуповані села відбудовують. Це російські наративи, які затвердили у Кремлі для нового етапу інформаційної війни проти України. Про це повідомляє українська розвідка. Пишуть, завдяки таким вкидам росіяни хочуть дискредитувати Україну та вплинути на партнерів. Серед казочок московитів, зокрема, начебто високі зарплати та низькі ціни на тимчасово окупованих територіях. Крім того, РФ планує ширити брехню, що українська влада начебто здає Куп'янськ і відмовляється від загарбаних територій. Щоб переконати, в цьому ворог сфабрикував документи. Московія закидатиме, що в Україні нібито мобілізують усіх, незалежно від статі, стану здоров'я та віку. Йдеться навіть про неповнолітніх. Серед вигадок зневіра українських партнерів у перемозі України, зокрема, уявні домовленості про мир в обмін на території. Щоб не потрапити на гачок пропагандистів, варто дотримуватися інформаційної гігієни та довіряти лише офіційним джерелам інформації, підсумовує Головне управління розвідки. У столиці попрощалися з легендарним приводом Києва Джусом. Відомий пілот та ще двоє льотчиків загинули через зіткнення двох навчальних літаків на Житомирщині ввечері 25 серпня. На церемонії був Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку. І розкажи, Віталію, як і яким запам'ятали нашого героя.
Віталіку, провести Андрія Пільщикова в останню путь прийшли рідні, друзі та керівництво повітряних сил. Джуз був пілотом винищувача Міг-29 і тримав у постійному страху російських окупантів. Привид Києва постійно закликав країн-партнера передати нашій країні F-16. І він знав, наскільки ці винищувачі змінять хід цієї війни і як вони допоможуть гнати подалі рашистів. Андрій дочекався, щоб країни-партнери заявили про їх передачу, але не дочекався, щоб пересісти в ці винищувачі. 25 серпня під час бойового завдання на Житомирщині зіткнулися два навчальні літаки. І тоді ця трагедія забрала життя трьох льотчиків. І окрім Андрія Пільщикова загинули майори В'ячеслав Мінка та Сергій Проказін. Рідні та його колеги розповідають, що він буквально жив у небі, виконував дуже важкі завдання, щоб гнати рашистів і тримати їх у страху. І кажуть, що він зробив дуже багато для наших українців в обороні українського неба. Яким запам'ятали льотчика? Далі у прямій мові. Людина лише за останній рік мала 500 годин нальоту. Крім того, він був прекрасною людиною, вихованою, патріотичною, максимально зорієнтованою на інтереси України. З ним радилися різні агенти впливу, які є, працюють, ви розумієте, на міжнародній закулісі. І його боялися кацапи. З перших буквально секунд був у бригаді як партизан. Вони там в перші дні самі приймали рішення, і вони не дали повторитися в Василькові Гостомелю. Саме головне. Далі вони вже там відновились на польот і пішла оця вже льотна робота. Але перше в нього було, щоб захистити їх базу. Їх бригаду. А далі вже вони захищали землю, щоб не підібрались до Києва. Він дуже любив Київ і хотів жити в Києві. І ми вже майже вирішили, що купимо тут квартиру. Його поважали, але його багато хто і недолюблював за те, що він настільки прискіпливий, за те, що він настільки любить бути правдорубом, добиватися своєї мети будь-якими методами. І він мене, направду, теж сварив інколи за ці речі, що треба все робити, особливо в авіації, помилок не повинно бути. Він усміхнений, він реготав завжди, у нього дуже був гарний сміх. Він був дуже втішений, коли йшов. Андрій Пільщиков був справжнім професіоналом, і на нього рівнялися інші пілоти. І також варто зазначити, що всіх трьох пілотів, які трагічно загинули в авіакатастрофі, посмертно нагородять державними нагородами. Вічного польоту героям. Віталіку. Дякую, Віталію, за цю розповідь. Віталій Залевський, наш колега, був на церемонії прощання із пілотом Андрієм Пільщиком на псевдо Джуз, який загинув 25 серпня в небі над Житомирщиною. Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим.